Як Умань готується до свята, яке наповнить кишені місцевих дзвінкими монетами, але додасть клопоту всім службам міста. Оскільки Рош Гашана – це завжди яскраво, Артем Куля поїхав в Умань і не прогадав. Шалом, Україно! Як Умань напередодні юдейського Нового року перетворюється на маленький Ізраїль. Усі надписи на євриті – гостинність по-українськи, податок для хасидів і які комфорти їм пропонують. Кнопки не потрібно натискати. Та чому самі паломники дедалі частіше лишаються в Україні жити? Валізи, чорні капелюхи і ПЛР-тести. Хасиди прямують в Україну автівками і літаками. Я люблю Україну. Чудова країна і чудові люди. В аеропорту Бориспіль нині гаряча пора. Щодня приймають із Ізраїля по 20 рейсів. Для хасидів навіть окремий термінал виділили. Біля нього чергують поліція і нацгвардійці. Самі ж працівники аеропорту зізнаються, працюють навіть понаднормово. Ми очікуємо 68 рейсів, а майже 13 тисяч пасажирів. Це подвоєння нічної нашої зміни. Фактично по кількості пасажирів. Він приїжджає в Україну вже 30-й рік поспіль. Ілляким Габай не лише святкує, але й працює. Прямо тут, в аеропорту. Зустрічає своїх земляків. Дружина залишилася вдома, але дала своє благословення. Я приїхав сюди місяць тому, боявся, що кордони закриють. І він такий не один. Хасиди, остерігаючись карантинних обмежень, почали з'їжджатися до України ще в червні. Адже минулого року саме через це Умань закрили для паломництва. Потрапити туди змогли не більше 2 тисяч прочан. Ті, хто не встиг, так і залишились зустрічати свято на кордонах. Цього року Умань для хасидів не закривали, але у місті діють безпрецедентні заходи безпеки. Додатково сюди стягнули 800 силовиків. На в'їздах до хасидського кварталу виставили кілька КПП з правоохоронцями. Серед них як Нацгвардія, так і поліція, кінологи, вибухотехніки. І з сьогоднішнього дня машини без спецперепусток вже не пропускають. Аби дістатись місця, де похований рабі Нахман, засновник братславського хасидизму, треба пройти кілька кордонів поліції. Але зйомка там заборонена. Поруч, немов у голівудських фільмах, поліцейські стежать за порядком ось так, з великих моніторів. 140 камер спостереження стали їхніми очима. І вже є перші результати. Поліцейський знайшов 2000 доларів, повернув хасиду. Сьогодні було виявлено підприємця так званого, який продавав заборонені, можливо, речі. Ця експертиза сьогодні покаже. На головній хасидській вулиці від початку тижня повним ходом тривають приготування. А все стакани, для стаканів. Mm-hmm. Ось сюди стакани будуть. Mm-hmm. Ну і все далі, все написано. Молоко. В суботу, шабат, тут все автоматично. Під таймерами включено, бо нічого нікому не можна робити. Рош Гашана в юдеїв – одне з найголовніших релігійних свят. І вважається, той, хто зустріне його біля могили цадика Нахмана, буде щасливим цілий рік. Сюди їдуть цілими родинами. За останні роки паломництво хасидів перетворилось на справжнє культурне явище. Ось так на прибудованому балконі багатоповерхівки письменник Авраам Ціон пише свою чергову книгу. Це моя книга. Тут в коротких формах написано про життя та філософію рабі Нахмана. Щороку сюди з'їжджаються тисячі паломників. В Умані навіть з'явився цілий хасидський квартал. Так місцеві назвали вулицю, де проходять головні святкування. Коли йдеш головним хасидським кварталом Умані, виникає відчуття, що знаходишся за кордоном. Усі надписи на євриті, я навіть не бачу, чесно кажучи, жодного слова українською. Тут діють свої правила і навіть гроші інші ходять. А ціни в гривнях вкрай кусючі. Так, буханка хліба 90 гривень. Це найзолотіший хліб, який я бачив в житті. Неабияка вартість і на оренду житла для цих туристів. У готелях проживання коштує близько 250 доларів за 4 дні. Старенькі квартири трошки дешевші. Але цьогоріч трапилася неприємна річ. Українська влада вимагає 900 гривень з кожної людини. Таке відбувається перший рік. Ми дуже засмучені.
Так званий податок для хасидів – це насправді туристичний збір, пояснює міська влада. Він становить 300 гривень за добу. І запровадили його кілька років тому. Але цього року для збору просто придумали особливий порядок. 900 гривень – це вони сплачують за 3 дні. Навіть якщо вони проживають тут з липня місяця, там на протязі вже 2 місяців. Місто повинно понести втрати. Ми хочемо компенсувати хоч якусь частину оцю туристичним збором. Зате у готелях номери і умови житла підлаштовують спеціально для паломників. Ось тут, приміром, під час святкових днів цілодобово горить світло, а вода з кранів тече без зупину. Бо хасидам заборонено торкатись кнопок та кранів. Те саме стосується і ліфтів. На самий Новий рік ліфт працює в автономному режимі, тобто кнопки не потрібно натискати, він буде автоматично відкривати двері на кожному поверсі. Цей типовий 4-місний номер коштує 1200 гривень на добу. Ціну на цей період не збільшували. Заступник директора готелю Олександр Чорний каже, зараз він виглядає свіжим і прибраним, але після деяких гостей номер треба хіба що ремонтувати. Ламають туалети, повністю розбивають і унітази, і умивальник. Тут стоїть мангал. Сидять хлопці і жарять м'ясо. Причому вони ще й обіжаються. Та хасиди дедалі частіше житло не орендують, а купують. На цій самій вулиці ціни перевершують навіть київські. Я знаю, що найдорожчу однокімнатну квартиру продавали за 75 тисяч доларів. За будинок одноповерховий площею 8 соток, найдорожчу вартість я чув 750 тисяч доларів. Українців у хасидському кварталі дедалі менше. Тих, хто залишився жити в цих багатоповерхівках, вже на пальцях порахувати. Тільки осталося 7 сімей, 4 сім'ї і 5. Все, то буде повністю Ізраїль. Ух ти. Все, тут не буде скоро ні одного чоловіка. Ті, хто лишився, новим сусідам не дуже радіють. Я ночами не сплю, вони ж не розуміють, вони як уріжуть музику. І міліцію визиваємо, і що ми не говоримо, ніхто нічого не може зробити. Але при цьому бізнес місцевих в період юдейського свята квітне, бо ж ці дні увесь рік годують. Пані Анжела продає кіпи ручної роботи. От, одна бабушка в'яже, і вона же вишиває. От, і дуже красиво. От це от дівчинка, яка в школі працює. Ціни коливаються від 240 до 560 гривень за штуку. За день роботи жінка і сама встигає зв'язати 3 великі кіпи. Та показати їх може лише на телефоні, бо їх одразу розкуповують. Це моя кіпа. Вона чуть-чуть схожа на кіпу Робінахмана. Ага. Я дуже горжусь своїми кіпами. Це дорога кіпа, вона стоїть 1200 гривень. А ось тут підприємливі містяни влаштували пральню посеред двору. Ось так, прямо в таких старих радянських гаражах влаштовують приміщення для прання речей. Я бачу ось там кілька пральних машин. Добрий день. Добрий день. А скільки у вас тут коштує прати речей для хасидів? 30 гривень в пакеті, 7 кілограм. Але заробітки заробітками, цьогоріч не забувають і про протиепідемічні заходи. Напередодні свята сюди доставили 200 тисяч масок і 20 тисяч антисептиків. Хоча самі хасиди ані про дистанцію, ані про маски згадують нечасто. В самому хасидському кварталі розташували ось такі кіоски, де можна перевіритись на ковід. Ось так прямо з вулиці роблять ПЛР-тести. Коштують вони, ми бачимо, 23 долари і результат, як кажуть, за добу. Цього року в Умані за різними підрахунками очікують до 50 тисяч паломників. Вже нині у місті чутно молитви і розпочинається гуляння. Ми молимося і після цього дуже багато танцюємо, ми святкуємо, співаємо, бо молитва не має бути сумною. Потім ми вечеряємо. Це спеціальна вечеря, яка містить хліб і мед. Неподалік від місця паломництва величезний намет, всередині якого, немов у шкільному класі, сотні хасидів сидять над книжками. Це місце називається Палац Тори. Хасиди збираються тут для того, щоб з 9 ранку до 10 вечора дискутувати щодо того, що написано у Торі. Тора не пояснена на 100%, тож ми маємо книги, які передаються з покоління в покоління, в яких пояснене кожне слово в Торі. Ввечері звуки молитви на вулиці перетікають у більш фестивальне звучання. Як тільки темнішає, хасидський квартал, незважаючи на дощ, перетворюється на суцільну дискотеку. Але ранок вони знову починатимуть із молитви. І так аж до 8 вересня. Це останній день, коли відзначають Рош Гашана. До святкування юдейського Нового року залишились лічені години. І цьогоріч, судячи з кількості паломників, воно пройде із розмахом і поб'є всі рекорди. Артем Куля, «Факти тижня».